Завтра ще будемо в ефірі. «14:40 за Києвом. Продовжуємо живе етер на четвертому. Це програма «Опорій». Я Володимир Курінний. І нині говоримо про таке. Понад 1 000 000 тестів полімеразної ланцюгової реакції для діагностики коронавірусу з'являться в Україні вже цими вихідними. Про це на брифінгові заявив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також він додав, що на ринку України та у закладах охорони здоров'я з'являються швидкі тести, які використовуватимуть лікарі, бригади швидкої допомоги та інфекціоністи. Крім цього, Ляшко запевнив, що у п'ятницю-суботу в аптеках з'являться захисні маски. А також розповів про 4 сценарії реагування Мінохорони здоров'я на поширення коронавірусної хвороби. Перший етап стосувався перших випадків зараження коронавірусом в країні, інші застосовують вже під час спалаху хвороби. Зокрема, він наголосив про перехід до другого етапу, який передбачає перепрофілювання закладів терапевтичного профілю, аби вони також приймали хворих із тяжкими формами коронавірусної хвороби та забезпечували їм інтенсивну терапію. На третьому етапі, за словами Ляшка, у разі впровадження в країні надзвичайного стану хворих розміщуватимуть і у приватних лікарнях. Ну і нагадаю нашим глядачам про те, що ви можете долучатися до нашого етеру у формі відповіді на запитання дня. Сьогодні воно звучить так. Чи потрібно, на вашу думку, повертати в Україну українців, які застрягли за кордоном через от введення карантину і такої транспортної блокади? А якщо ви дотримуєтесь думки, що так треба, це наші громадяни, треба їх забирати звідти і вже перевіряти і, можливо, лікувати тут. Якщо вам такий варіант імпонує, набирайте номер 0800 500 411. Якщо вважаєте, що ні, і це небезпечно, і може призвести до спалахів епідемії в різних регіонах, і не потрібно повертати, нехай перебувають на обсервації і лікуються, можливо, там, набирайте номер 0800 500 422. Ми обговоримо цю тему у програмі «Повечір'я» о 20-й, тож дзвоніть, телефонуйте, дайте знати нам ваші думки. Ну і також будемо слухати сьогодні з усіх актуальних тем думки політолога Ігоря Рейтера. Він вже з нами в студії. Пане Ігоре, вітаю вас. Дякую, вітаю, що прийшли. Ну і от ми от у минулій годині слухали брифінг пана Ляшка. Він от звітував про те, що 40 тисяч швидких тестів вже розвезли по регіонах. Проте лише в 11 областях вони є. Як оціните таку динаміку? Бо ну от щось підказує, що ну от дуже швидко реагує держапарат. Нібито і фінансування є, і нібито вже і не перший день про коронавірус знають. І, мабуть, можна було якось прогнозувати такий у нас дуже інертний, дуже повільний держапарат, що не дозволило, от принаймні вже у стані карантину, мати тести в усіх областях. Ні, ну проблеми є, вони в першу чергу дійсно такого бюрократичного характеру. З одного боку, добре, що вже починають прогнозувати, розробляти стратегічний план на перший, другий, третій етап, розуміючи, що ну, епідемія може там посилитися, можуть різні виклики стояти перед країною. З іншого боку, дійсно, є багато дуже питань, чому з такою затримкою все це відбувається. Ну, тут відповідальність повинні нести не лише там Міністерство охорони здоров'я, тут питання взагалі до всіх органів державної влади, оскільки закупівля цих тестів, закупівля там різних препаратів, ну це ж не тільки відання Міністерства охорони здоров'я. Да? Тому станом на сьогодні є достатньо багато питань, але поки що, ну тут щоб не наврочити, да, так складається ситуація, що в нас ще є час підготуватися. І от його треба зараз максимально дійсно використати для того, щоб якщо в нас буде пік там спалаху цієї епідемії, ми вже були відповідно готові і не в 11 областях, тільки дійсно були ці тести. Я розумію, чому завезли саме туди, тому що ну, в деяких вже зафіксовані ці випадки, а в деяких ну, підвищений, скажімо, рівень загрози. Є такі, які, ну, в яких нічого такого зафіксовано не було, тому їх якби відкладають на потім. Але ну, треба готуватися, оскільки ми бачимо, що ну, непрогнозовано поширюється ця інфекція, да? От здавалося б. З одного боку, не так багато в нас зареєстрованих випадків, але серед них вже є навіть один народний депутат. Тобто навіть туди вона попала. Тому треба реагувати, треба готуватися абсолютно всім областям. І в тому числі зараз іншим дивитися на три області, де введено режим надзвичайної ситуації, оскільки ну, це вносить певні корективи, певні зміни. Вже є відпрацьовані, тому тут не треба вигадувати велосипед, а треба просто робити так, як роблять в цих областях. Ну і зрозуміло, виправляти помилки, тому що вони є. Їх немало. І перша найголовніша проблема – це навіть станом на сьогодні забезпечення лікарень не засобами там діагностики чи ліками, а забезпечення лікарень персоналом. Тому що персонал через обмеження в руху транспорті не може
дістатися до цих лікарень. Так, каже це, зокрема, що так, лікарі деякі проживають в області і не можуть Доїхати. Це вже проблема, ну, по суті, вона перетворюється на проблему загальнонаціонального масштабу. Мені здається, що в якому черговому зверненні президенту треба на неї звернути увагу. Да? Тому що, ну, окремі, ну, зрозуміло, що окремі маршрути повинні бути розроблені, мабуть, не знаю, там, маршрутні таксі чи автобуси, які будуть збирати весь медперсонал і привозити. Тому що, ну, вони явно не відносяться до дуже багатих людей. Витрачати там на таксі це дуже дорого, а, ну, добиратися кілька годин, наражаючись при цьому на небезпеки, ну, мені здається, що це не дуже правильно. Тому от в першу чергу треба на них звернути увагу, вирішити цю проблему, а потім вже займатися всіми іншими. Ще от, звертаючи увагу на цифри, які перелічував пан Ляшко на брифінгу, він зазначав про те, що нині залучили близько 200 мільйонів гривень держфінансування, там, здається, 100 мільйонів з резервного фонду, і перерозподілили вже деякі розписані статті, у які знаходяться у розпорядженні МОЗу. Ну, там от, якщо все підбити, то близько 200 мільйонів. З іншого боку, президент пообіцяв пенсіонерам, які отримують менше 5 тисяч пенсії, по 1000 гривень надбавок. Ну, і от в нас таких близько 10 мільйонів пенсіонерів, тобто, ну, от витратять на це, виходить, що 10 мільярдів гривень. Як вам от такий дисбаланс? 10 мільярдів просто роздати людям, які, ну, безперечно, ці гроші потрібні. Але 10 мільярдів таких виплат і доплат і 200 мільйонів для того, аби дати медикам змогу закуповувати маски, проводити інші заходи, закуповувати обладнання. Як це оцінити? Це нерозуміння, чи це і справді в нас от нема грошей на боротьбу медичну, а є от на те, щоб роздати людям по тисячі? Я думаю, насправді, що та заява про доплати, вона, ну, значною мірою була ситуативною, треба було якось реагувати там на ту паніку, яка почалася. Вона, звичайно, була дуже необдуманою, тому що з одного боку ми тут говоримо про можливість дефолту, про нестачу коштів, необхідність, ну, виплачувати там за зовнішніми зобов'язаннями. З іншого боку, посилюємо фактично цю паніку, говорячи, що ми там от мільярди роздамо. Їх безумовно треба роздавати, але знов-таки виникає питання, чи, ну, недоцільно це було зробити в якийсь інший спосіб. Можливо, там менше комуналки збирати, чи якісь програми там, ну, з доставки тих же ліків, які просто менше б коштували або були там безкоштовними. Тому оцей дисбаланс, він присутній, він буде вирівнюватися, оскільки, ну, держава неминуче просто буде змушена перевизначати ті пріоритети, які були от раніше сформульовані. Всидіти на двох стільцях тут, на жаль, не вийде, тому що, ну, станом на сьогодні в нас, ну, дефіцит величезний. Про нього, ну, поки що офіційно дуже мало говорять. Чому? Тому що в нас і так паніка. Ну, от сьогодні, ну, сьогодні зранку картина, яку можна дивитися, наприклад, там по місту, це черги до банкоматів. Це також дуже показовий момент, оскільки постійно з'являються чутки про обмеження видачі там готівки, да. Люди, ну, реагують в який спосіб? Вони намагаються максимально цю готівку, значить, дістати. І от подібні речі, вони будуть виникати кожен день. Тому тут уряду треба все ж таки, мабуть, ще раз сісти, ну, зібратися, я не знаю, в якому форматі, можливо, в дистанційному, щоб там не ходити на ці засідання. Бо, до речі, вони також, урядовці, якось не дотримуються режиму цієї безпеки. Да, на одному з останніх там засідань аж один міністр був в масці, да, всі інші були без масок, що також достатньо показовий момент. Так от, їм треба сісти, все ж таки десь, можливо, перепідписати ці, перевизначити ці стратегічні пріоритети, які були визначені. Спочатку, дійсно, охорона, система охорони здоров'я. Ми ж говоримо про карантин як превентивний захід. Да? А потім вже, відповідно, всі економічні моменти, соціальні моменти, які, безумовно, повинні бути, але вони, ну, не можуть створити дірку в бюджеті, тому що вони дадуть ефект тут і зараз. А потім, коли карантин закінчиться і пік епідемії пройде, ну, ми отримаємо колосальні проблеми в контексті розвитку економіки. Я вже мовчу про те, що ми не знаємо, якою буде реакція, ну, скажімо, там, того ж Міжнародного валютного фонду, з яким ми зараз домовляємося про поновлення програми. Тут говоримо, що ми просто плануємо роздавати гроші. Вони говорять про економію. Країни, ну, багато країн переходять на економію, виділяючи кошти на підтримку бізнесу в першу чергу, тому що це податки, це заробітна, скажімо, плата. А ми говоримо, от, в принципі, про такі речі. Тому тут повинно бути менше популізму, а дійсно більше, ну, можливо, навіть непопулярних кроків, але тих кроків, які будуть рятувати як систему охорони здоров'я, так і взагалом економічну систему в країні. Бо тут не можна не погодитися з прем'єр-міністром. Ми ввійшли в кризу не лише пов'язану з
коронавірусом, ми війшли в входимо поступово в економічну кризу. Це є весь світ. Ну, в принципі, в неї вже входить. А в нас наслідки можуть бути ще гіршими, оскільки ми як експортно орієнтована країна, ми залежимо від зовнішніх ринків. Поки ситуація там більш-менш для нас приятлива, але буквально впродовж місяця вона може змінитися і змінитися дуже сильно. Тому менше популізму. А більше от саме тих кроків, ну, на які очікує, скажімо, населення. Чим, розумієте, чим менше буде паніки, чим більше громадяни будуть дізнаватися з екранів телевізора про те, що більше грошей виділили там на тести, да, на систему охорони здоров'я, ну, тим спокійніше будуть люди, і тим вони будуть відповідальніше, до речі, ставитися до карантину, а не будуть зранку бігти і знімати готівкові кошти з усіх банкоматів, до яких вони тільки зможуть дійти. 230 експрес-тестів щодо виявлення коронавірусу зробили киянам за минулий тиждень. Про це на брифінгові повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. Також мер Києва проінформував, що 39 нових швидких закупили напередодні та, крім того, придбали дві експрес-лабораторії для міста. Водночас ще раз Кличко наголосив, що метро у Києві не працюватиме до 3 квітня. Давайте послухаємо пряму мову. Сьогодні ми передали медзакладам 39 нових карет швидкої допомоги, які закупило місто. Вони оснащені найсучаснішим обладнанням, в тому числі і апаратами штучної вентиляції легень. Дві експрес-лабораторії для діагностування коронавірусу. Їх закупили, щоб встановити, як ми обіцяли, в аеропорті Бориспіль і Жуляни. І ці лабораторії зараз знаходяться в 9-й лікарні та лікарня Олександрівській лікарні. Ці лабораторії, експрес-лабораторії, дають можливість робити тести на протязі 30-40 хвилин з вірогідністю 97-99%. Ще 10 таких експрес-лабораторій Київ придбав і очікує на протязі 2 наступних тижнів. Вчора деякі люди, які не є фахівцями, не є відповідальними за транспортну галузь, зробили заяву, нібито можливе часткове відновлення роботи метрополітену. Що я можу сказати? Це персональна думка цих людей. Коронавірус є дуже агресивною хворобою і швидко передається. І разом з тим вірус ще не вивчен. Вакцини від коронавірусу, на жаль, в світі не існує. Ми знаємо, що експерти зараз працюють в багатьох країнах для того, щоб в найближчі часи вакцина з'явилася. І тому скасування руху метрополітену до 3 квітня – це захід вимушений на випередження. Ми і далі своєю чергою стежимо за тим, як столиця живе на карантині. Ага, ми показуємо сьогодні протягом дня те, як кияни реагують на запровадження карантину. Ну і, власне, будемо включати наживо моїх колег, журналісток четвертого, які от знаходяться в різних районах столиці, і покажемо вам, наскільки виконуються заходи карантинні, як працюють заклади громадського харчування, чи всі зачинені, як працюють ринки. Ми дивилися у минулій годині. Ну і з ваших спостережень, пане Ігоре, до нас включалася наша колега з Троєщинського ринку. Там от сам ринок зачинений, але от кілька торговців просто вийшли за його межі, розклали товар от на таких ящичках пластикових і вражають ціни. Там, от, ну, принаймні, якщо посилаюсь на продавця, він говорить про те, що в супермаркетах там такий-то товар коштує 40 гривень, ми продаємо по 10, бо нам треба десь збути його, бо він от за час карантину зіпсується. Ну, такий економічний феномен виходить.
виходить, що от, з одного боку от маємо таку ситуацію, тут маємо, що люди в порушення заходів карантину, звичайно ж, з порушенням навіть закону про торгівлю працюють, але це дозволяє робити ці продукти доступними для будь-яких верств населення. З іншого боку, це населення не має туди їхати, так, бо знову скупчуватись треба у транспорті, але таких, здається, хаотичних дещо умовах живемо. Як от з ваших спостережень за останні 2-3 дні? Наскільки кияни, як мешканці міста, так і бізнесмени, люди, які організовують громадський простір і роботу своїх підприємств, наскільки вони дотримуються карантинних заходів? Ну, з точки зору бізнесу, те, що я бачив от вчора, наприклад, да, ну, все зачинено, все, що повинно бути зачинено, крім магазинів, зрозуміло, там аптек, все інше не працює. Ну, що стосується от тієї історії, наприклад, яку ви розказали, ну, розумієте, тут проблема в тому, що, на превеликий жаль, цим людям, які вийшли, ну, продавати свій товар, їм держава нічого не компенсувала. От тут проблема. І вони дійсно, або він пропаде, або вони хоча б якийсь мінімум за це отримують. От, ну, і не лише з провини держави, бо, мабуть, велика частина працюють у сіру, ну, не в тому, є зареєстрованими. Так, безумовно, в тому числі. Вони якось оминали от всіх цих моментів, але тут же ж питання в тому, що я от з подібним історіями за останні 2 дні зустрічався, ну, читав принаймні багато людей, які офіційно працюють, які постачають якісь товари в ті ж магазини, і вони кажуть, що в нас такий товар, що його треба от там за 2-3 дні продати, ми його не можемо тримати, ну, там, ну, 2 тижні там чи 3 тижні. Тобто їм або зменшувати ціну дуже сильно, да, хоч щоб щось заробити, або вони просто отримують величезні збитки, там сотні тисяч гривень, що по суті поставить хрест на їхньому бізнесі. Тому тут є питання, як знайти той баланс, щоб з одного боку люди дійсно не порушували умови цього карантину, а з іншого боку, ну, хоча б якусь мінімальну компенсацію, можливо, не зараз, можливо, в майбутньому вони отримали. Поки відповіді на ці питання немає. Що стосується реакції громадян, ну, я різне бачив. Вчора, ну, десь відсотків 10-15 умов, наприклад, там, проїзду в громадському транспорті дотримувалося. Тобто були умови. Так, ну, дуже різні ситуації. До речі, про транспорт, пане Ігоре, перепрошую. Як підказують мені колеги, ми вже готові послухати наших журналісток, які перебувають нині у різних районах столиці. Зокрема, журналістка 4-го Валентина Мілько нині на контрактовій площі. Ага, Валю, бачу, ти знаходишся в громадському транспорті. Так, тоді питання, чи рахувала кількість пасажирів і наскільки, власне, дотримуються кияни за твоїми спостереженнями тих заходів, які ввела столична влада. Розказуй, що бачиш, що бачила. Вітаю, Володимире. Так, дійсно, я була на контрактовій площі, але ми вже відправилися на громадському транспорті. Біля нього утворилася черга з містян. У транспорті дійсно 20 осіб. Зараз ми запитаємо їхню думку взагалі з приводу ажіотажу, чи є він, чи ні. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, чи є ажіотаж у транспорті, чому стояли у черзі і пускають більше 20 осіб чи ні? А як ажіотаж? Не поняв. Ну, правильно, вони пускають більше. А вчора я їхала, довго стояв, мені минут 40 стояв. 40 минут стояв в черзі. Просто в мене є все про цю защиту, просто я не люблю і не одягаю. І рукавички, і все. Я не люблю просто одягати. А чому сварилися біля транспорту, розказуйте. А, біля транспорту? А просто, щоб без черги йшли. Без черги йшли люди. Тому я казала, в чергу вставайте. Бо там вже багато людей і не всі можуть. Учора їхала, людей море, і ніхто не міг уїхати. Бо зараз ми сіли, а остальні не сядуть. Остальні будуть люди їхати, вони не сядуть просто в транспорт. Бо я з Конєшної в Конєшну їду, то я тут процес бачила. А чи загалом дотримуються люди правил індивідуального захисту чи одягу? Хто хоче дотримуватися, от мені не подобається, я не дотримуюсь. Це моє діло, я не хворію, це моє вже діло. Хочу я дотримуюсь, хочу я не дотримую. Це вже моє діло. Дякую, як вас звати? Аня. А прізвище ваше, пані? Ну, яка різниця? Дякую. Скажіть, будь ласка, Сонечко, я хотіла сказати, 62-й сьогодні був ажіотаж, тут строїли. Чого в 62-му автобусі возять по 10 пасажирів і принципіально? Ну, вчора по 10, так. Сьогодні по 10, я стояла час, приїхала зі сторони Деміївки, час стояла на контрактові. І стояли люди, набилися більше, і вони строїли свою погоду.
Сварилися чи що відбувалося, розкажіть? Сварилися, все, була дуже велика черга. Так, і це саме, коли автобус прийшов, вони себе не могли організувати. Люди, звісно, набилися в автобуси, він стояв і не їхав. Один не їхав, другий не їхав, і третій, і все. Це саме час стояли, поки я час вистояла у черзі мавзолея. А потім тільки поїхали, сіло 10 чоловік і поїхали. Адже в транспорті в такому 20 положено. Дякую. Представтесь, будь ласка, як вас звати? Наталія. Наталія, дякую. 62-й автобус. Доброго дня. Пане кондуктор, розкажіть, скільки людей пускаєте до транспорту та чи перевіряєте наявність масок? Перевіряємо наявність масок і допускаємо 20 пасажирів тільки провести. А взагалі ситуація на вулиці, ажіотаж? Ажіотаж на вулиці, стоять багато людей, ми не забираємо. Раз уже закон такий зробили, що не можна забирати. А от мені інші водії казали, що якщо в транспорті вже назбиралося 10-20 осіб, то не зупиняються навіть на інших зупинках. Це вірно чи ні? Так, да, вже якщо ми з початкової зупинки взяли пасажирів, допустимо, до 20 пасажирів, ми вже не стаємо. А які штрафи взагалі запровадили, знаєте? Вроді 1700 гривень, да? Штраф. Нам довели так, що... Перевіряєте наявність масок у всіх? Перевіряємо. Без масок не пускаємо в автобус. Дякую. Як вас звати? Представтесь, будь ласка. Геннадій Васильович. Геннадій Васильович, ще такий момент. Розкажіть, чим дезінфікуєте транспорт? Розтвором дезінфікуємо. Нам дали, ну як, ці розтвори, всі її ми дезінфікуємо. У пляшечках такий хлоровий розтвор? Так, у пляшечках. Да. Дякую. І до вас. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, скільки чекали на транспорт? Дуже довго. Саме цей автобус я чекала годину. І це, учитывая то, що я була, видела, як, ну, ходив предыдущий. Тобто 119-х дуже мало, їх зараз на карті всього 4 їздять по всьому маршруту. І якщо пускають по 20 чоловік, то, ну, це нереально взагалі доїхати куди-то. Я працюю кур'єром просто, і зараз в моїй роботі просто палки в колеса. Якщо немає собственного транспорту, я взагалі не можу нікуди добратися нормально. Тобто я повинна була бути на місці назначення вже 14:30. 15:02 я тільки виїхала. Мені ще їхати скільки. А взагалі, як от люди реагують на такі запроваджені міри, ну, взагалі обмежувальні заходи? Стояли, бачили, що сварилися, в черги не дотримуєтесь. Розкажіть про це. Звісно, всі бунтують, всім це не подобається, тому що власть вирішила, що от ми створимо такі от міри, але вона не продумала ніякі от моменти, то, що людям все-таки потрібно куди-то їхати. Вони подумали, що якщо вони запретять метро, то люди подумають, ой, метро запретили, ми нікуди не поїдемо. А людям так не підходить, людям треба куди-то їхати, вони будуть їхати в обход. Тому то утром були забиті маршрутки, і зараз такі толпи. Якби люди ж свої діла різко не відмінять. Хочу представитись, будь ласка, як вас звати? Оріяна. А прізвище ваше? Павлова. Дякую. Нагадаю, що вже два дні не працює головна артерія міста, метрополітен. Також припинили сполучення і міжміські, і міжобласні транспортні засоби. Не курсують ні маршрутки, ні автобуси. Також «Укрзалізниця» відмінила перевезення. Літаки щойно доставлять громадян України додому, з-за кордону також зупинять рейси. На цю годину у мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Слідкуйте за нашими етерами, студія. Дякую, дуже дякуємо, Валентина, тобі за роботу, за включення з середини автобусу. Власне, ми бачили от наживо зі 119-го маршруту, до нас включалася журналістка 4-го Валентина Мілько. Ну і от розпитувала кондуктора і пасажирів про те, чи дотримуються Київпастранс і от маршрутчики київські заходів карантину. Нині також на зв'язку з нами наша інша колега Анна Мартищук, вона
у ательє, яке оголосило про те, що шитимуть маски і безкоштовно роздаватимуть людям. Колего, вітаю. Розповідай, що побачила, про що говорять співробітники, керівники? Чи от це правда ці їхні ідеї і чи не почали вже роздавати? Якщо роздають, візьми й мені. Вітаю, колего. Справді, поки в наших київських аптеках годі знайти масок, а якщо ми їх знаходимо, то це за шалені кошти. А ось таку маску, яку я зараз одягнула, я її отримала абсолютно безкоштовно. Це в одному із столичних ательє. Власниця, поки простоює її бізнес у зв'язку із карантином, вирішила зайнятися доброю справою, яка, власне, може допомогти своїм таким ремеслом. Це пані Оксана, одного із столичних ательє, вона вже третій день шиє безкоштовно маски для всіх охочих киян. Про це розповіла у Фейсбуці, і вже вона зі своїми співробітниками пошила близько 1000 масок. Власне, доброго дня, Оксано. Поспілкуйтеся в прямому ефірі із нами, із нашими глядачами. Розкажіть, чому ви все ж вирішили приступити до такої справи і з чого ви шиєте маски охочим? Добрый день. Всех хочу поприветствовать и показать, с чего мы все это делаем. Значит, пару дней назад мы выложили на Фейсбук из нашего ателье безкоштовно отшивка масок. При том, что у людей есть нехватка с медикаментами в аптеке, с нехватка масок и тому подобное, мы выложили как бы для местного населения в плане того, что можно подойти и получить масочку бесплатно. То есть или ее нужно подождать, пока мы отошьем, тому подобное. В первый же день мы поняли, насколько острая эта проблема стоит в столице, как минимум. Ажиотаж на маски полнейший. Люди становятся просто в очередь. И в первый же день было мной принято решение для того, чтобы пожертвовать ткань. У нас отшивка коллекции идет из такой ткани. Мы пожертвовали 2 мотка для того, чтобы отшивать маски, потому что эта ткань как нельзя лучше подошла именно для масочного плана. Она многоразового использования, она хлопкового состава, она с ватным начесом. То есть это то, что является необходимостью. И она не занимает многослойности, так как это один сплошной материал, как вы можете посмотреть в данный момент. Как бы, с одной стороны, она, конечно, гламурненько так смотрится, так как для коллекции предназначалась. Вторая сторона – ватная основа. У нее очень хорошая воздухопроницаемость, но минимальное количество бактерий через нее может проникнуть. Вот у нас на исходе второй моток. От бачимо, під дверима вже черга вишикувалась, так, і потрібно вам оперативніше це шити. І попросимо вас також показати нашим глядачам, як ви це робите, і, можливо, розкажете, як вони можуть це зробити у домашніх умовах. Конечно, мы сейчас покажем, что это вполне реально сделать в домашних условиях. Под ателье действительно очень многие люди понятия не имеют, как ее сделать. На самом деле ничего сложного в ней нет. Не обязательно для дома иметь профессиональное промышленное оборудование. Мы им пользуемся, так как это ускоряет процесс. У нас очень много, вот в данный момент вы можете наблюдать очередь под ателье за этими масками. Мы действительно их просто не успеваем отшивать, их забирают просто из-под швейной машины. Сейчас я вам покажу, как происходит этот процесс отшива. Мы пропускаем масочки через край обмёточную машину. В домашних условиях, при наличии такого положения, как бы в стране и в Киеве непосредственно, не обязательно можно там обрабатывать края или что-то. На крайний случай вы можете взять просто кусочек ткани, марли, то, что у вас при первой необходимости попадется под руку. Главное, как бы не выходить из нее, без нее из дома. Пришивается резиночка в размере 15 сантиметров, 18 максимум, это для взрослого населения. Детская делается в размере 10-8 сантиметров, в зависимости от возраста ребенка. Залаживается пару складочек для повторения анатомической формы лица, для того, чтобы меньше проницаемости было из внешней среды, я имею в виду. Вот одна сторона масочки готова. Скільки треба часу вам і людям, щоб пошити таку в домашніх умовах? Мені на цю масочку потрібно буквально 5 хвилин максимум, може би навіть менше, якщо в плані масовки відшивати. А чоловіку в домашніх умовах на одну масочку, я думаю, 20-30 хвилин можна справитися, це не составить ніякої проблеми. А поки ви шиєте, ми якраз з оператором покажемо, що люди вже підійшли і просто із-під рук кравчині забирають ці маски. Доброго дня, розкажіть, вкотре ви прийшли сьогодні за масками, звідки дізналися, що тут безкоштовно можуть надати? В Фейсбуці було написано. Так, да, було написано в Фейсбуці, ми прийшли. Да, спросіть, правда чи неправда. Ну, це правда. Да.
Чому прийшли за безкоштовними? В аптеці є кабінету просто. Ну, знайти доволі проблематично. Я прочитала, що зі свого матеріалу робити, я марлю принесла. Дякую вам, очікуйте. Скоро це ви зможете отримати. А глядачам нагадаю, що Кравчиня вже роздала таких близько тисячі масок, і попереду ще довга клопітка робота. Її працівниці на вдома на своїх машинках теж допомагають їй шити. І таким чином пані Оксана хоче закликати своїх колег по цеху запустити такий флешмоб, щоб і інші, і київські, і українські. І українські кравчині могли також пошити. Ми покажемо вам уже готову маску, як вона виглядає. Ось, пані Оксано, розкажіть, як вона в кінцевому результаті. Це такі закладочки, це така ж масочка, як на мені. От лежить уже теж в готовому стані. Вона, виходить, з виточками виворачується в анатомічну форму і повністю перекриває лицо. Якщо її приложити... Вот она, анатомическая форма лица. Маска многоразового использования. Вы можете ее стирать, гладить, не бояться с ней ничего делать. Но я думаю, дай бог, чтобы они, конечно, не пригодились на такой долгий период времени. Но полгода ее точно можно носить. Главное проглаживать каждые 2-3 часа при возможности или менять, убирая старую в пакет, в карман, в сумку, если вы находитесь в дороге. А так масочки многоразовые. Надеюсь, что очень помогут населению. Дякую вам. Теж подякуємо від імені колег, подякуємо і наша знімальна група, і мої колеги, оскільки нам також перепадуть ці безкоштовні маски, оскільки і нам також не дуже легко знайти масок, щоб працювати в польових умовах. Тому, колего, скільки зможемо, стільки візьмемо. Вам слово. Дякую, дякую. Передаваю, Анно, щиру подяку і повагу. І вдячність, власне, Кравчині, яка цим займається, і от таке от волонтерство в умовах протистояння коронавірусу. Я нашим глядачам нагадаю, що до нас наживо вмикалася наша колега, журналістка 4-го Анна Мартищук, от з ательє на Дарниці, це один із районів Києва, де от такі, виходить, пане Ігоре, історії, які повертають віру в людяність, у відповідальність малого бізнесу. От якби було гарно, якби і великий бізнес, і середній був настільки ж. Ну, знаєте, це насправді підтверджує тезу, що країну врятують якраз малий і середній бізнес, а не олігархи. Да? Тому що от з таких от краплинок але складається картина, яка дійсно і віру в людей повертає, і показує, що ми в критичні моменти можемо один одному допомагати, і ніхто на цьому не намагається заробити якісь там супернадприбутки. Да? Хоча, здавалось би, там в аптеках люди купують все, що тільки можна, величезні суми зараз там ідуть, але все одно не вистачає найнеобхіднішого. Да? От елементарних таких от масок. Це проблема дійсно загальнонаціональна. І от, до речі, мабуть, було би правильно, щоб саме цьому зараз уряд в тому числі приділив особливу увагу. Тому що закривати там метро – це правильний, в принципі, крок. Да? Але коли обмежується кількість транспорту і туди пускають тільки в масках, ну, мабуть, спочатку треба забезпечити, щоб всі маски були в, в вільному доступі, в вільному доступі, вільній доступності. За ціною, і за адекватні гроші. Тобто не в десятки разів, як там підняли, або навіть в сотні разів за ті маски, да? Щоб вони недорого коштували. В крайньому випадку, я думаю, що на якихось дуже популярних маршрутах їх, в принципі, можна навіть і безкоштовно роздавати. Якщо поліція або хтось там перевіряє умови доступу там, до транспорту, можна на них покласти, в принципі, ці функції. Але проблема в тому, що не вистачає навіть для самих правоохоронних органів. Я, от, до речі, вчора бачив патруль з трьох поліцейських. Двоє були в масках, один був без маски. І у тих двох, у кого маски були, вони були саморобними. Тобто це було дуже добре помітно, що їм дружини там, чи хто пошив. Да? Тобто навіть в нас, здавалось би, ті люди, хто постійно працюють, виконують покладені на них якісь там обов'язки, які не можуть працювати дистанційно, навіть вони не захищені. Тому питання є, питань багато насправді. Так, перед тим на включенні ми побачили ситуацію, яка це ілюструє, з автобусу комунального «Київпастранс». От бачимо, що принаймні так відповідально, здається, підійшов до цього комунальний перевізник. І от бачимо, і справді там не забив
закритий салон. Але все ж таки, от ми з вами помітили людину, яка була без маски. От, і, звичайно, хотілося б, аби більш відповідально і наші співгромадяни ставилися до карантинних заходів. Ну і, звичайно, перевізники. Бо якби, я так припускаю, вмкнулася моя колега зранку і не з комунальної маршрутки, а з приватної, то там би, мабуть, була ситуація. Трошки інша картинка, да. Ну, знов-таки, рівень контролю, якщо вже запроваджуються якісь обмежувальні заходи, то вони повинні бути однаковими для всіх, і хто їх, в принципі, порушує, ну, вони повинні нести за це відповідальність. Якийсь перехідний період, ну, 2-3 дні можна там виділити, да, враховуючи от все, що виникає, але далі, ну, повинні бути жорсткі міри. По-іншому ніхто просто цього карантину тоді не буде дотримуватися. Про новини з Китаю. Про початок перших випробувань вакцини від коронавірусу COVID-19 напередодні заявила Усесвітня організація охорони здоров'я. За її інформацією, випробування почалося за 60 днів після передання генетичної послідовності коронавірусу. Раніше про готовність тестувати вакцину на тваринах заявили італійські вчені, а у Сполучених Штатах вже почалося випробування експериментальної вакцини від коронавірусної інфекції на людях. Керівництво Євросоюзу вже виділило 80 мільйонів євро для розробки вакцини і очікує появи ліків уже до осені. Тим часом Китай закрив свою останню лікарню у зв'язку з малою кількістю пацієнтів та починає скасовувати карантинні заходи. В Ухані за минулу добу не зафіксували жодного нового випадку зараження. Компанія Apple оголосила, що знову відкриває усі свої магазини у Китаї. Ну і зараз з нами на зв'язку українка, яка мешкає у Китайській Народній Республіці, Юлія Хромова. Пані Юлія, вітаємо вас. Наскільки я так розумію, доброї ночі, правильно вам нині говорити, вас вже ніч. Дуже дякуємо, що дочекалися, що змогли поспілкуватися. Розкажіть за вашими спостереженнями. Китай справді оживає після нападу недуги, після коронавірусу. Як усе це відбувається на вулицях, у крамницях? Як живе те місто, де знаходитесь ви? Да, здравствуйте еще раз. На самом деле, действительно, в Китае сейчас чувствуется очень безопасно. Мы сами, в принципе, с мужем вернулись недавно в Китай, прилетели из Сингапура. И, если честно, здесь чувствуется нормальная жизнь сейчас, на данном момент. Единственное, что мы, как люди, которые недавно только прилетели, добрались до Китая, мы обязаны просидеть 14 дней в карантине. Но все остальные люди спокойно ходят в магазин, все ходят на работу, открываются школы, пока для старшеклассников только. Не везде, но такие случаи есть, в принципе. И жизнь, в принципе, налаживается. Единственное, что все, да, ходят в масках. И меры, как уже вы говорили, довольно-таки строгие. Здесь, если кто-то не... например, ходит без маски, либо указывает в декларациях, которые мы там заполняем по прилету, неправдивую информацию. Вот так вот. Ви під час, власне, вибуху епідемії, ви вирішили не повертатися в Україну, не розглядали такий варіант, чи ви вже встигли повернутися до Китаю? Чи ви от пересиділи, наскільки я зрозумів, у Сингапурі, який отак от окремо? Чи як взагалі ви для себе вирішили, що робити, коли виникла епідемічна ситуація? Но дело в том, что эпидемия здесь началась, когда всех людей были национальные праздники. Здесь был китайский Новый год, и, в принципе, никто не работает. В Китае всего два раза в год такие подобные праздники, и они длительные. Китайский Новый год, он длится 2 недели, и люди просто выезжали из страны. Многие уезжали путешествовать, и мы точно так же с мужем уехали путешествовать. И потом, в течение этих 2 недель, все началось. Я беременна, и я не могла вернуться в Китай, так как мне надо было бы посещать больницы, а в период пика коронавируса посещение больниц не рекомендуется, так как есть вероятность заразиться. По крайней мере, такая информация была распространена в Китае. И поэтому мы путешествовали, уехали в Новую Зеландию, потом через Сингапур вернулись обратно в Китай. Ну, в общем, так вот. Чи не розглядали ви варіанту, бо Кабінет міністрів і президент закликав українців повертатися, аби повернутися в Україну? І в цілому як оціните з Китаю
Те, що до вас доходить, яка інформація і що ви знаєте про те, що відбувається в Україні, як наша система охорони здоров'я, наша влада бореться з коронавірусом, і от з-за кордону, як ви все це бачите, наскільки це успішно і ефективно, на вашу думку? Ну, я проживаю в Китаї вже 4 роки, в принципі, я привикла здесь жити, і я не розглядувала такие варианты возвращения в Украину, так как я уже сказала, я чувствую себя здесь полностью безопасно. В принципе, многие приезжие, которые сюда возвращаются, говорят про то, что здесь безопасно. Сейчас безопасно, намного безопаснее, чем во многих других странах. Які доходять до вас новини з України про те, як ви вважаєте, наскільки, ну от ви просто бачите, як китайський уряд здолав, майже вже здолав коронавірус, ми звідси спостерігаємо, пам'ятаємо про всі ці безпрецедентні заходи з залученням військових і такого тотального карантину. В Україні нині також введений карантин, зупинилося в Києві метро, ну от як ви вважаєте, наскільки українська влада от з погляду з-за кордону успішно бореться. Чи можливо треба ще Я поняла вопрос. Если сравнивать с Китаем, то по сравнению с Китаем меры далеко не такие строгие. Например, ношение масок здесь наказывается административно. Если человек не носит маски, у него действительно будут проблемы. Например, если кто-то спекулирует на цене, продавая маски либо санитайзеры, этому человеку грозит криминальная ответственность. И это не слова, это действительно происходит. То есть есть такие случаи, про них можно легко прочитать. Когда случился пик заболевания в провинции Хубэй, где город Ухань, всю провинцию тут же перекрыли, были перекрыты дороги. Сам город Ухань разделили на районы, люди не имели права выходить из своего района. В какой-то момент люди не имели права покидать свой жилой комплекс, либо покидать его могли только раз в 3 дня. То есть меры были действительно строгие, но они действительно помогли. Дякуємо, спасибі вам за спілкування, за думки. Бажаємо вам здоров'я. Дуже дякуємо, що включилися в ЕТР 4-го. Я нагадаю нашим глядачам, що наживо ми поспілкувалися з українкою, яка мешкає у Китаї, Юлією Хромовою. Ну от і почули її думки і спостереження людини, яка знаходиться, власне, в колись епіцентрі вибуху. Нині вже виходить, пане Ігоре, тут епіцентр ближче до нас. Бо, здається, якщо динаміка смертності в Італії збережеться, як учора, то вже сьогодні італійці випередять Китай навіть за кількістю жертв від коронавірусу. Ну і от виходить вже ближче ми тут до епіцентру. І знаючи, скільки українців, а це, якщо не помиляюсь, сотні тисяч, працюють в Італії, мешкають там довгий час. І переважно там люди з такого середнього і більш зрілого віку. Ну і оце все наводить на роздуми до того, наскільки ми, чи очікували ми, що наскільки швидко, близько опинимося до вже нового епіцентру. Ну і в цілому, як ви вважаєте, чи зможемо ми бути настільки такими ж ефективними, як Китай? Чи геть інша культура, геть інший конституційний устрій, і тут у нас геть все інакше? Ні, ну особливості вони, звичайно, присутні, і ті, хто каже, що от Китай показав дуже гарну ефективність там в боротьбі з коронавірусом. Ми, ну, по-перше, не повинні забувати, що та статистика, яку подає Китай, її достатньо складно перевірити. Тобто ми, ну, не знаємо. Ви припускаєте, що і так, і там можуть маніпулювати? Я не те, що припускаю, я більш ніж переконаний, що насправді кількість загиблих від коронавірусів в Китаї є набагато більшою, ніж вони подають. Оскільки дуже багатьох, і це проблема, яка, до речі, має відношення до України. Багато людей померло, і їх просто не протестували вже після, наприклад, смерті, щоб сказати, що вони померли саме від коронавірусу. Особливо, коли в них був там пік епідемії, вони ще не розуміли, що відбувається, як відбувається і так далі. І це проблема, вона характерна для багатьох країн, але все ж таки європейські країни в цьому плані, ну, їхній статистиці можна більш довіряти, вона, ну, верифікується, її можна перевірити з різних, скажімо, там сторін. Тому це перший момент. Другий момент, безумовно, не треба забувати, що Китайська Народна Республіка – це все ж таки авторитарна країна, де діє дуже багато заборон, де, да, мобілізація суспільства, ну, вона дуже швидка, оперативна, це безумовно плюс під час там різноманітних таких епідемій. Але з іншого боку, ну, нам повторити цей досвід буде достатньо складно. Мені, ну, я поки не можу собі уявити. І організаційно, і фінансово.
Питання навіть не в фінансах, питання в першу чергу в організації. Мені складно зараз представити ситуацію, коли в нас на вулицях будуть зупиняти, штрафувати людей, які будуть ходити без масок. Ну, принаймні, станом на сьогодні. Якщо в нас, не дай Боже, буде запроваджений режим там надзвичайного стану, навіть не ситуація стану, тоді да, може бути трохи інша історія, але все ж таки, ми відвикли від того, що от можуть бути такі жорсткі заходи, що не можна буде просто так взагалі виходити на вулицю, навіть у магазин, але треба буде брати якісь там розпорядження. Хоча ми знаємо, що в багатьох європейських країнах вже зараз діють саме таким чином. Бо ти спочатку в поліції в онлайні береш цю довідку про те, що тобі кудись треба йти, тобі її там передають, ти виходиш, якщо тебе зупиняє патруль, ти відповідно її показуєш. Тому чи готувалися ми до цього? Я думаю, що до останнього часу ні. І от, в принципі, ми багато часу втратили, починаючи від евакуації наших громадян і закінчуючи тим, що дуже багато тих, хто зараз знаходиться за кордоном і кого треба повертати, можна було зробити так, щоб вони просто туди не полетіли. Тобто ще набагато раніше обмежити запобігти. Що, да. Але, простіше, ніж знаєте, як казав перший президент України, да, маємо те, що маємо, і, на жаль, ми зараз повинні вирішувати ту ситуацію, яка, в принципі, склалася. Да, в контексті евакуації виходить все непогано, але виклики з кожним з ним з'являються нові, ну і ми повинні на них реагувати, бути до них готові. Розпродують товар через карантин. Столичні ринки закрили до 3 квітня, тому продавці змушені допродувати фрукти просто на вулиці, біля закритих базарів. Потому что товар нужно распродать, портится. И хозяйка цены спустила, чтобы допродать товар. Бо до 3 апреля рынок закрытый, а там еще неизвестно, когда откроют. Могут и в мае открыть только. А почему продаете товар? Наскільки низко? На 50%. У магазині помідори 45, на ринку 10-12. Ну і от після закриття столичних ринків, певно, головним місцем, де кияни купують продуктові товари, певно, є супермаркети. Про становище у них, у київських продуктових магазинах, розповість мій колега Антін Рудак. Антіне, вітаю. Розкажи, де знаходишся, які маєш новини? Вітаю, Володимире. Ми знаходимося біля супермаркету однієї з найбільших торгівельних мереж в Україні. Перше, що тут на вході от нас вразило, що висить вивіска, що в одні руки видають не більше 12 пляшок води, всіляких напоїв, і не більше п'яти штук одиниць будь-якого іншого товару, тобто всілякі каші, крупи, хліб. І скажу вам так, ми зайшли, перше, що мені в очі ось потрапило, те, що тут дуже багато гречки, вона є. Є тут і туалетного паперу багато. Чомусь був такий ось нещодавно ажіотаж, незрозуміло чому, але все ми побачили. Хоча зараз такий час денний, більшість людей, все ж таки, хто працює на роботі, ми були тут, пройшлися так рядами, поспілкувалися з людьми. І скажу вам так, все ж таки, на подив, дуже багато пенсіонерів. Дуже багато пенсіонерів, і вони нам сказали, що... Пенсіонери нам сказали, що вони раз бояться коронавірусу, але все ж таки змушені раз в три дні виходити і все ж таки купувати товари першої необхідності. На жаль, не можемо зараз зайти в супермаркет, бо там поганий зв'язок, щоб вам показати, що там все є, але ви скоро в цьому переконаєтесь, подивитесь, що ми відзняли. Також поспілкувалися ми із тими, хто тут працюють. Вони нам сказали, що ніколи не бачили, щоб люди тут скупляли дуже багато буханок хлібу чи якогось іншого товару. Все дуже спокійно тут. І ось ми тут були, тут ходять мами з дітьми, купують їм дуже багато ось таких продуктів, вітамінів. І обстановка тут така спокійна. Можливо, ми когось вам показали, зараз тут люди вже далеко відійшли. Але ось не видно, що зараз якийсь тут жорсткий карантин, щось таке. Люди як спокійно живуть, так і жили, і купляють так, як зазвичай все. Володимире? Дякуємо, дуже дякуємо, Антіне, власне, про розповідь, як живе
Принаймні один із київських супермаркетів, один із сотень, певно, із тисяч. Але ну от бачимо такий приклад достатньо відповідальної роботи. Нагадаю, це був журналіст четвертого Антін Рудак з лівобережжя Києва. От про те, як відбувається робота супермаркетів, які виходить тепер і справді стануть або вже стали такою меккою для українців, які вже от в умовах зачинених ринків вже мають їхати, діставатися от до більш таких згуртованих мереж продуктових або до поодиноких магазинів. Ну і принаймні приємно те, що дотримуються норм про от обмеження, власне, запроваджені щодо і товару, скільки відпускається, і певної кількості відвідувачів. Бо от наскільки мені відомо, деякі супермаркети так обмежують, випускають лише там, от як встановлюють норму для себе там або не більше 10, 20 чи 30, скільки одночасно можуть перебувати. Як з вашого досвіду, пане Ігоре, чи ходили до магазину вже останні на цьому тижні? І з ваших спостережень, наскільки дотримуються наші? Це вже виходить середній і великий бізнес, як він дотримується? Ну, той магазин, який от безпосередньо там біля мене, там також повісили кілька днів назад буквально вже оголошення, що там ну на певні категорії товару є обмеження. Я не бачив якогось ажіотажу. Весь товар, який потрібен, він в магазині був. Гречка була, відразу скажу. Ніхто особливо там її не розкуповував. Ну, зрозуміло, що на деяких полицях там кількість товару зменшилася. Це в основному такі товари, які можна довго зберігати, там якісь консерви і так далі. Але наскільки мені взагалі відомо, от ситуація, наприклад, по Києву, запаси є, запасів вистачить там не те, що там на тиждень чи на два, там на місяць, можливо, навіть і більше. Тим паче торгівельні мережі, вони ж постійно цей запас поновлюють. Тут через кілька тижнів ми можемо зіткнутися з іншою проблемою. Да? Товар буде, але чи буде у населення гроші на те, щоб цей товар купувати. Тому що все ж таки цей дистанційний формат роботи, а багатьох відправили, і це правда, просто в неоплачуваному, скажімо, відпустку. Хтось не має взагалі ніяких накопичень. Що є незаконним. Ну, по суті, да, да. Але от тут питання, в якому форматі це зробили. Або сказали, що, ну, якби можете не працювати, просто не будемо платити зарплату. Або платити там ну мінімальну зарплату, наприклад. Да? Багато хто живе від зарплати до зарплати. Це для людей дійсно може бути такою глобальною проблемою. Тобто вони в магазинах все буде нормально, але чи буде можливість купити ці продукти, це питання, в принципі, буде риторичне. От про саме про такі речі, до речі, зараз і треба думати. Що робити там вже через місяць, через два, оскільки і ваші журналісти говорили, я, в принципі, в цілому цю тезу підтримую, що, скоріш за все, 3 квітня карантин не обмежиться. Тобто він буде продовжений. В якому форматі? Ну, поки це питання відкрите, але дуже серйозно і в офісі президента, і в уряді ці моменти зараз обговорюють. Режим надзвичайного стану, він ну, є імовірним, дуже імовірним, я б навіть сказав. Оскільки, коли ми дивимося навіть на країни, які нас оточують, кожен день фактично одна-дві країни подібний режим в себе запроваджують, а в них є навіть країни, де кількість випадків поки що офіційно зареєстрованої є меншою. Да, тому я не виключаю, що якщо в нас ця кількість збільшиться, а це може відбутися просто через те, що завезуть певну кількість тестів, і врешті-решт багато людей, які там з ГРВІ вони були вдома, да, ну виявиться, що в них не ГРВІ, наприклад, коронавірус, да, то будуть відповідні кроки зроблені в контексті запровадження цього надзвичайного стану. Тому от такий момент, чисто він вже, знаєте, не епідеміологічний, він от економічний. Економіка. Да, економіка. Про надзвичайний стан ви згадали. В нас 3 регіони знаходяться, живуть в умовах надзвичайної ситуації. Про те, як Київщина живе. Друга доба в режимі НС, надзвичайної ситуації, на Київщині виявили 5 нових підозр на зараження коронавірусом. Про це повідомили на брифінгу в місцевій облдержадміністрації. Там вкотре закликали не плутати надзвичайну ситуацію із надзвичайним станом. Давайте послухаємо. Головна відмінність надзвичайного стану від надзвичайної ситуації в тому, що під час надзвичайної ситуації не відбувається обмеження здійснення конституційних прав і свобод людини і громадянина та прав і законних інтересів юридичних осіб. В області виявлено ще 5 випадків підозри на захворювання коронавірусної інфекції. З них двоє осіб госпіталізовані у Білу Церкву, а двоє у Києво-Святошинську лікарню. Станом на ранок була ще одна підозра у Броварах, у Броварській лікарні, але відповідно до результатів лабораторних досліджень коронавірус не підтвердився.
Ну, от про такий стан звітують чиновники Київської облдержадміністрації. Ну, і так, вкотре підкреслюють, вкотре так от так, поновлюють цю тему і до нашої уваги, власне, про відмінність від надзвичайним, між надзвичайним станом і надзвичайною ситуацією. Ну, і вже вкотре обговорюються от в політичних колах те, що можемо зустрітися ми з новими реаліями, розширенням повноважень президента України стосовно запровадження надзвичайного стану. Ну, от було навіть думки стосовно того, якщо розповсюдиться інфекція, знаємо, один народний депутат вже має підтверджений діагноз коронавірусу. А якщо це буде і далі поширюватися, а в нас, наскільки я правильно розумію, якщо ні, поправте, то вводиться указом президента надзвичайний стан, а не Верховна Рада має його затвердити. От якщо не буде фізично можливості Верховної Ради це зробити, то от виявимося, що не зможемо запровадити той стан, який допоможе ефективніше долати. Як ви ставитесь до ініціатив, які лунають, що треба якось ухвалювати законопроект, перерозподіляти, вводити якісь тимчасові заходи і ну, бо є думка про те, що це бажання узурпувати владу, бажання і посилити свою вертикаль. Дивіться, я от до тієї позиції, яку зайняв Кабінет міністрів, який виступив з ініціативою, негативно ставлюся з однієї простої причини. Тому що в нас введення цього надзвичайного стану чітко прописано в Конституції, в інших нормативно-правових документах. І тут якраз це той момент, коли Верховна Рада може зібратися. Ну, по-перше, я не вірю, що в нас там всі депутати можуть захворіти, да? Ну, цього не буде. Ми ж прекрасно це розуміємо. Навіть дивлячись на загальну картину поширення там коронавірусу, відсотки, да? Які там групи вражає і так далі. Тому, ну, але можуть просто не прийти з міркувань власної питання безпеки. Не прийти, от тоді вже будуть питання до них, як до людей, на яких, ну, яким громадяни делегували, ну, певні повноваження. Да? Карантин карантином, але все ж таки є моменти, ну, от від яких залежить національна безпека, наприклад, країни. Да? І вони змушені будуть це зробити, дотримуючись всіх необхідних засобів безпеки. Да? Там маски, тим паче Верховну Раду ж постійно дезінфікують, перевіряють, можна ж поставити там ті сканери теплові. Тобто зібрати їх на якесь одне засідання, де дуже швидко вони прийдуть, проголосують за необхідні якісь там рішення, я не думаю, що це є проблема. Голосувати за щось інше, які були ідеї там спочатку у президента, оце вже під, ну, знаєте, такий ризик, який не потрібен в цих умовах. А прийняти рішення, від яких буде залежати, ну, життя країни, життя громадян, вони повинні. Тому це не є проблемою. Зараз займатися цими перерозподіленнями, розумієте, ті, хто виступив всією ініціативою, забули про один момент. На це повинен буде винести свій вердикт Конституційний суд, і за нього ж повинні на двох сесіях проголосувати депутати. Тобто, що так, як збирати, що так, як збирати, то давайте будемо вже діяти згідно діючого законодавства, якщо буде нагальна необхідність. Я більш ніж переконаний, що президент, якщо звернеться до країни, скаже, що у нас така ситуація, ми вважаємо, що це є потрібним, депутати прийдуть, причому з усіх фракцій, ну і проголосують або не проголосують. Ну, в залежності від того, які будуть аргументи для того, щоб цей надзвичайний стан запроваджувати. Я думаю, що якщо в нас, не дай Боже, зросте дуже сильно кількість випадків захворювання, то тут особливо розбіжностей не будуть. Всі прийдуть, проголосують, підтримують, знов-таки посилаючись на той же світовий досвід, який є. Питання в іншому. Як, якщо виникне ця ситуація, як її будуть використовувати? Для цього, ну, для чого? Якщо для протягування якихось там політичних чи інших ініціатив, це один момент. Якщо виключно для боротьби з хворобою, ну, це зовсім інше. І, в принципі, тут, ну, ми не повинні дивуватися, ми повинні з розумінням поставитися, да, до тих заходів, які там будуть запроваджувані. Головне, щоб влада не забувала, для чого цей надзвичайний стан вводиться. Да. В законі прописано чітко епідемія як одна з умов. Як одна з умов введення надзвичайного стану, якщо в нас дійсно буде така ситуація, треба буде вийти, визнати спочатку її, що в нас от склалися так умови, ну і потім відповідно його вже запроваджувати. Але відкласти всі питання такого політичного характеру, вони під час надзвичайного стану не можуть розглядатися. Знов-таки, досвід Китаю або деяких інших країн, ніхто не говорить про якісь там голосування, про щось, всі питання виключно пов'язані з боротьбою, ну, з епідемією, ну, а і якісь кроки чисто економічного, такого соціально-економічного характеру, які є потрібними, які є нагальними, ну, для того, щоб економіка не розвалилася, а вона продовжувала функціонувати. Бо ми ж розуміємо, що подолати епідемію можна лише тоді, коли в нас буде працююча дієздатна економіка. Абсолютно. Але ж пам'ятаємо, от президент закликав Верховну Раду працювати і далі в звичайному режимі, в звичному, пленарному. Пропонував розглядати далі ті законопроекти, які дозволять нам і транш МВФ отримати разом із новою програмою затвердження
вакциною. Ну і це було достатньо так критично сприйнято, і Верховна Рада не дослухалася, все ж таки перейшли на роботу в комітетах. Як тут ви вважаєте, наскільки тут президент виходить на двох стільцях, хоче всидіти, і протидіяти коронавірусу ефективно і закликати українців бути на карантині, а депутатів наражати на небезпеку виходить? Ну так, тут була спроба якраз певною мірою зманіпулювати тією ситуацією, яка склалася в країні, коли докупи намагалися все змішати. Хоча з іншого боку, дивіться, якщо нам терміново потрібен транш МВФу, і для цього ми повинні не за землю, до речі, голосувати, прийняти один закон. Ну, антиколомойський так званий, да? От заради цього депутати повинні будуть зібратися. Тому що повинен вийти там міністр фінансів, прем'єр-міністр, сказати, дивіться, у нас така ситуація, нема чим платити за борги, без траншу ми там змушені будемо оголошувати дефолт, чи ще якісь моменти. Тому, будь ласка, зберіться, проголосуйте і швиденько розійшлися. Ті питання, які стосуються виживання країни, Верховна Рада їх повинна розглядати. Але, на жаль, тоді в своєму зверненні президент перерахував дуже багато питань, які є важливими, які є стратегічними, але які не стосуються поточного виживання країни. Тому поточні питання на розгляд, все інше, давайте вже, це такий мем, вже, який зараз в соціальних мережах, давайте після карантину, будемо розглядати, щоб і громадяни в тому числі мали можливість висловити свою згоду або незгоду з тими рішеннями, які буде приймати Верховна Рада. Дякую, пане Ігоре, за цікаву розмову, за думки, коментарі. Я нагадаю нашим глядачам, що в нас у гостях був політолог Ігор Рейтерович. Наша етерна година добігла кінця. Зараз час новин. Не перемикайтесь, бо ми, колеги, підготували найоперативніші повідомлення для вас. Влада, будь ласка, розкажи, про що будеш говорити нині. Дякую, Володимиру. Продовж двох днів до українських аптек завезуть захисні маски. Усі деталі вже за мить. Окрім